Бажаю здоров'я, шановні колеги, шановні голови обласних адміністрацій, шановні міністри, всі присутні на селекторі. Отже, у нас сьогодні в порядку денному підготовка до опалювального сезону і в частині підготовки інфраструктури місцевої, і в частині підготовки Міністерства енергетики. Розуміємо всі ми вже не раз проговорювали це, всі ризики розуміємо. По Донецькій, Луганській областях там ситуація окремо оголошена відповідна евакуація з території Донецької області обов'язково. Але, як я розумію, не всі люди дають свою згоду на виїзд. Це не означає, що ми їх маємо лишити в умовах гуманітарної катастрофи. В будь-якому випадку треба буде... Я можу прокоментувати, Денис Анатолійович. Так, прошу. Коротко, так. Да. Доброго дня, шановний Денис Анатолійович. Ми надали свої пропозиції, і не просто пропозиції. Розроблений конкретний план дій по проходженню осінньо-зимового періоду без газопостачання. Все це розподілено. Детальні пропозиції нами надані, і процеси йдуть паралельно. Це евакуація населення і розрахунок того населення, яке лишається в області.